Вітаю вас, друзі! У вчорашньому випуску я розмірковував щодо так званого енергетичного перемир'я, яке оголосив американський президент Трамп, і яке мало тривати тиждень, але, знаєте, усі мої припущення вчорашні виявилися хибними, тому що росіяни вирішили навіть тиждень його не дотримуватися. Перемирие действует до 1 февраля. Послезавтра закончится. За заявою російської сторони, оце так зване тижневе перемир'я має закінчитися вже завтра, 1 лютого. Таким чином, росіяни вирішили змінити календар, і у них тиждень – це 2 доби. Действительно, президент Трамп обратился с личной просьбой к президенту Путину воздержаться на неделю до 1 февраля от нанесения ударов по Киеву с целью создания благоприятных условий для проведения переговоров. Тобто, можна сказати, що ніякого енергетичного перемир'я взагалі не було, тому що 2 дні – це нічого в умовах постійних російських атак. 2 дні – це просто час накопичити нові ракети та шахеди для подальших ударів по Україні. За минулу добу майже не було російських атак по об'єктах української енергетики, але росіяни усе одно продовжували кампанію повітряного терору і завдали удару, наприклад, по заводу американського виробника тютюнових виробів на Харківщині. Били і по українській цивільній логістиці. Прильот, вагон, сопровождення, людей там не було, були в убіжищі. Загалом, як я й казав, у російській політиці щодо ведення війни проти України нічого не змінилося. Росіяни прагнуть максималістських цілей, які полягають у тому, щоби знищити нашу державу і насильницьки мобілізувати українців на війну проти інших країн Європи. Политической целью России, не произнесенной, но вот я ее формулирую так, является уничтожение украинского государственно-политического проекта. Просто уничтожение под ноль, до руины, чтобы на этом месте ничего не было. У зв'язку із цим у мене є до вас, друзі, важливе оголошення та прохання. Якщо вам набридли відключення, допомагайте вимикати чортових росіян. Закиньте 2, 3, 5, скільки завгодно гривень на русоріз для того, щоб наші військові отримали більше дронів для винищення окупантів. Це справді надзвичайно важливо. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І ще там поруч є кнопка «Підписатися на канал». Також натискайте її, якщо досі не підписані. Ну а ми із вами сьогодні поговоримо про те, як американський президент націлився на Кубу та на Іран, і які це може мати наслідки для російсько-української війни. И граждане Кубы, они что, не люди? Вот у меня вопрос. Мы в каком вообще живем измерении? Буквально учора американський президент Трамп запровадив надзвичайний стан щодо Куби. Це дозволяє йому запроваджувати нові санкції проти тих країн, які постачають нафту та нафтопродукти до цієї країни. Одна із цих держав – це, до речі, так звана Російська Федерація, хоча її експорт до Куби зараз дуже суттєво обмежений. У американців є багато причин, у тому числі історичних, для того, щоб ненавидіти Кубу. Але зараз, здається, Трамп, як ніхто інший, близький до того, щоб, як то кажуть, розв'язати це питання. Куба готова до краху, ви знаєте? Куба, схоже, ось-ось впаде. У Куби є дуже велика залежність від нафти та нафтопродуктів та зовнішньої економічної допомоги. Її і зовнішню економічну допомогу, і нафту постачала у великих обсягах Венесуела. Але, як ви знаєте, останнім часом Венесуела змінює свою політику щодо поставок енергоресурсів. Знаєте, вони отримували гроші від Венесуели, вони отримували нафту від Венесуели. Вони цього більше не отримують. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки роблять дуже різкі заяви на адресу Куби і кажуть прямим текстом, що кубинський режим буде покараний. Щоправда, поки не ясно, у який саме спосіб адміністрація Трампа збирається карати Кубу, чи шляхом додаткового економічного тиску, чи шляхом морської блокади або прямої інтервенції, але однозначно у Трампа є свої плани. Можна було би сказати, що і у так званої Російської Федерації у зв'язку із загостренням навколо Куби можуть бути і свої плани, адже Куба та так звана Росія наче як союзники. По-настоящему прочные и дружественные отношения связывают Россию с Республикой Куба. Всегда оказываем помощь в содействии кубинским друзьям, солидарны с их решимостью
всеми силами отстаивать свой суверенитет и независимость. Але так само, як і у випадку із Венесуелою та із Сирією, росіяни поки що обмежуються лише заявами. У Міністерстві закордонних справ так званої Росії рішуче засудили дії американців та нагадали про історичні зв'язки між так званою Росією та Кубою, а Пісков просто сказав нічого. Это тревожная информация. Мы знаем, что наши кубинские товарищи исполнены решимости отстаивать свои интересы, отстаивать свою независимость. Нам із вами не складно спрогнозувати, що саме буде робити так звана Російська Федерація у разі, якщо Трамп почне діяти щодо Куби активніше. Росіяни не будуть робити нічого суттєвого, як вже і було із іншими союзниками так званої Росії. Згадайте Венесуелу. Москва и Каракас усиливают военно-политическую интеграцию. Накануне глава государства подписал межправительственное соглашение о военном сотрудничестве с Кубой. До речі, маю вам розповісти пару цікавих фактів про Кубу. Кубинці воюють на боці так званої Росії проти України. Неодноразово фіксувалася їхня присутність неподалік від лінії фронту. Where you from? Cuba. Where you from? Nepal. Окрім того, діяльність так званої Російської Федерації на території Куби загрожує Сполученим Штатам Америки. Звісно, не так, як у часи Карибської кризи, але тим не менш. Росіяни відновили роботу своєї військової бази на Кубі, яка займається радіоелектронною та не тільки розвідкою щодо Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Интересно, что база наша радиоэлектронной разведки, которая находится в районе населенного пункта Лурдес, это Куба, он обеспечивает перехват данных с американских спутников связи, наземных телекоммуникационных кабелей. Подальші дії американського президента, спрямовані проти кубинського режиму, для нас із вами вигідні. Не те, щоб прямо аж дуже, але геополітичний вплив так званої Російської Федерації послабиться, трошки менше найманців поїдуть на війну проти України. І, що, напевно, найголовніше у даному випадку, ціни на нафту не зростуть. Але дещо іншою ситуація може бути щодо Ірана. Трамп також на нього націлився і відправив до регіону авіаносну групу. У нас є велика армада, флотилія, можете називати її як завгодно, що зараз прямує до Ірану, навіть більша, ніж та, що ми мали у Венесуелі. Зараз американський лідер вимагає від Ірана підписати нову угоду щодо того, що Іран не буде виготовляти ядерну зброю. Це ж було вже і щодо того, що він має скоротити свої озброєння, зокрема балістичні ракети. Але Іран категорично відмовляється. Міністр закордонних справ Ірану Аракчі відповів Трампу: «Наші хоробрі сили готові із пальцем на гачку негайно і потужно відповісти на будь-яку агресію проти нашої улюбленої землі, повітряного простору та моря». Я думаю, вам не треба пояснювати про зв'язки між так званою Російською Федерацією та Іраном. Вони дуже тісні зараз. Іран постачає до так званої Росії зброю та технології для війни проти України, і падіння режиму аятол у наших інтересах однозначно. Если же в Иране произойдет падение вот этого клерикального режима, будет совсем плохо, то, в общем, Российская Федерация получит еще один удар. При цьому так звана Російська Федерація, так само, як і у випадку із тією ж Венесуелою та Сирією, і, сподіваюся, іще Кубою, не буде діяти активно. Росіяни просто будуть засуджувати і терпіти. Мы по-прежнему призываем все стороны к сдержанности и к отказу от каких-либо силовых методов решения вопросов. До речі, є один неочевидний на перший погляд факт щодо Ірана та так званої Росії. У разі, якщо режим в Ірані зміниться, чого нам дуже хотілося би, так звана Російська Федерація втратить не просто свого союзника чи партнера, а й південний логістичний коридор. Хоть у нас некоторые радуются ценам на нефть, на самом деле это будет крах нашего южного коридора экспорта. Але у цій історії є одне дуже важливе «але».
ціни на нафту із огляду на заяви американського президента вже почали зростати, і це не просто так. Якщо Іран буде атакувати у відповідь будь-які американські об'єкти в районі Перської затоки, це викличе іще більше зростання цін на нафту. Тому американська атака на Іран може бути як дуже вигідною для України, якщо все відбудеться дуже швидко і режим Аятол впаде, так і може бути надзвичайно вигідною для так званої Російської Федерації, якщо істотно виростуть ціни на нафту. Я думаю, зовсім скоро буде вже остаточно ясно, чи буде Трамп атакувати Іран і що він буде робити із Кубою, але я все ж таки маю сказати про найважливіше, про українську армію. Зараз росіяни продовжують наступати на фронті, і ми маємо дуже надзвичайно багато незакритих запитів на нові найкращі FPV, на ті FPV, які допомагають стримувати ворога. И недооценивать его нельзя, и основной вид противостояния нам и замедления нашего продвижения, это, конечно, остаются дроны. Зараз багатьом українцям надзвичайно важко. Росіяни своїм терором хочуть посіяти серед нас зневіру та страх, і їм нічого не вдасться. Та зараз дуже важливо пам'ятати про тих, кому набагато важче, і завдяки кому Україна стоїть. І я, звісно, зараз кажу про українську армію, яка завдяки вам за минулу добу отримала іще 182 нових FPV. Бажаю міцного козацького здоров'я. Ми підрозділ перехоплювачів 39-го зенітно-ракетного полку. Висловлюємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та самому пану Сергію за надані 32 дрони-перехоплювача «Одін». Слава Україні! Бажаю міцного. Ми, бійці підрозділу активної дії «Гурмо», дякуємо спільноті Стерненка і самому Сергію за надані ресурізи. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! 423-й окремий батальйон безпілотних систем висловлює свою щиру вдячність Сергію Стерненко та його спільноті за передані 20 дронів для збиття шахедів, які підсилять спроможності підрозділу в протиповітряній обороні. Дякуємо вам, слава Україні! Героям слава, друзі! Ми із вами можемо обговорювати геополітику, але найважливіше відбувається у нас, в Україні, на фронті. І там, на фронті, потрібна наша із вами підтримка. Просто зараз. Тож продовжуйте й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.